Про що ви хотіли поговорити? Про пацієнтку. Вітаю. Ви хвилюєтесь, я розумію. Просто потеревенимо. Я бачу щось таке, чого більше нікому не видно. Воно всміхається мені. Ні! О, Боже! Ні! Учора пацієнтка, яку ви вели, померла страшною смертю. У вас на очах. Я маю знайти пояснення тому, що сталося. Вона всміхається мені. Вона всміхається мені. Ти скоро здохнеш! Ти скоро здохнеш! Ти скоро здохнеш! Я знайшов 20 випадків, 19 жертв. І між ними є прямий зв'язок. Ви сказали, їх 19. Чому всі, хто його бачив, загинули, а ви живий? Я теж бачила. Ви? Заберіть її від мене! Скільки часу минає між смертями? Жертви не протягли довше тижня. Роуз! Це мій четвертий день. Я не тікатиму більше. Треба з ним зустрітися. Що ви тепер відчуваєте? Я дуже боюся, що станеться щось погане. Роуз!